Одяг от кутюр, який став легендою. З Парижа до Києва привезли архіви модного дому Хлоя. Це сукні та жакети, пошиті власноруч Карлом Лагерфельдом, Стеллою Маккартні та іншими легендами світу моди. Більшість речей одягали лише раз на подіумі. Виняток, коли вбрання просили режисери для знімання вінтажного французького кіно. А дещо приміряли і таємно, всупереч заборонам і правилам. Але це секрет, який уперше розкрила наша Емма Антонюк. Ці речі – класика світової моди. Вони стали візитівками своїх творців – легендарних дизайнерів. Мені здавалося, що можна взяти всі ці плаття, запакувати в чемодани, привезти. А виявилося, що ми виготовили під кожне плаття спешл-бокс і під кожну складочку плаття ми поклали подушечку «Airbag». 9 місяців тому Христя Храновська загорілася ідеєю влаштувати виставку архівів Хлої у столичному художньому музеї. У те, що це можливо, тоді мало хто вірив. Навіть сама Христя ледь не опустила рук на середині шляху. Мені навіть страшно, ми сні не могло приснитися. Сукні застраховані на сотні тисяч євро. Щоб вивезти їх за межі паризького салону, підписували стоси паперів і долали виснажливі юридичні процедури. Ми вирішили, що найбезпечніший спосіб доправити їх до Києва – вантажівкою у спеціальних 2-метрових коробках. Щоб вистелити їх зсередини, ми використали багато шовкового паперу. Жеральдін Жулі Сом'є – директорка архіву Хлої. Лагерфельд почав шити для модного дому у 63-му. За 25 років співпраці з кутюр'є архіви Хлої стали безцінними. Місяць тому легендарний дизайнер помер, а пошту Жеральдін Жулі атакували запити з музеїв усієї Європи. Просили надати вінтажні сукні і жакети Лагерфельда для експозицій. Але це вже було неможливо, бо ми домовилися везти ці речі до Києва. Ці речі, що вже стали класикою, Лагерфельд створював у розквіті сил. Ці жакети на початку 70-х були скандально сміливими. Широкі плечі, тонкі талії, гострі вирізи – це він творив стиль, який ми знаємо, і до якого звикли сьогодні. Цей шовковий піджак – мій улюблений експонат виставки. Всі ці візерунки власноруч розшивав покійний Карл Лагерфельд. І на створення цієї речі його надихнули меблі епохи рококо. Всю цю інформацію я дізналася хвилин 10 тому. І скажу вам чесно, мені здається, що більше я ніколи не зможу дивитися на одяг так, як раніше. Одяг має душу і сам може бути мистецтвом. Лагерфельд відтворював у колекціях усі свої пристрасті і захоплення. Коли у 80-х закохався у сюрреалізм і музику, створив серію суконь зі скрипками і пальта, що світилися в темряві. Ці речі – музейні експонати. Схожі, менш відомі вінтажні сукні з його колекцій можна придбати на аукціонах, якщо викласти солідну суму. Це квартира на Оболоні. Однак саме ці сукні надягали лише раз на подіумі. Деякі речі позичали режисерам для знімання вінтажного французького кіно. Після цього не прали, а чистили спеціальними пристроями, створеними навмисно для такого одягу. Вони не на продаж, це справжній архів. Ці речі існують в одному екземплярі. Ми не робимо копій. Парижанка Марі Жулі Бойє, комерційна директорка модного дому, прибула до Києва, щоб супроводжувати архів. На ній від Хлої все, навіть кросівки та окуляри. Лише раз поглянувши на сукню чи аксесуар, Марі Жулі може визначити, з якої колекції, якого року і ким створена річ. Її робота – це контракти і фінанси. Її пристрасть – висока мода. Ви коли-небудь мали спокусу щось із цих речей приміряти? З архіву? Звісно ж, мала, але не міряла. Ви що, я не можу, це ж заборонено. Вони ж супертендітні. Ми навіть не маємо права торкнутися до них без рукавичок. Її колега Жеральдін – берегиня архіву шедеврів світових кутюр'є. Їхня з Марі – спільна риса, палка любов до легендарного бренду. Є в них і дещо цілком протилежне. Сила волі, наприклад. Ви працюєте з цими розкішними речами. Мабуть, спокуса їх приміряти величезна. Звичайно. Я намагаюся не робити цього, щоб не подавати приклад колегам. Але якщо ви вимкнете камеру, я, можливо, зізнаюся, що коли готувала цю виставку, все-таки дещо приміряла на себе. Але зрозуміти вчинок Жеральдін Жулі просто, якщо поглянути на всі ці мережева, принти, комірці і перли. Чому вони культові, яку мають історію та як вплинули на світову моду, розкажуть на екскурсії. Щосереди студентам та учням за вхід платити не треба. Колекція рушить назад до Парижа 28 березня. Емма Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ».